Доброго інформаційного дня, тим, хто долучився до 5-го. Сьогодні ми починаємо інформаційний день не з розбору польотів на глобусі України, що там витворяють наші політично-кримінальні злочинці, а почнемо з доброї яких справ. З добрих, важливих і вічних. Тобто про наших дітей і не тільки будемо говорити в нашій студії із засновником батьківського волонтерського об'єднання «Кіспілка», членом громадської ради при Міністерстві охорони здоров'я України Іриною Лисенко. Пані Ірино, доброго дня. І координатором соцпроекту «Світ, я чую тебе» Катериною Гуркушею. Доброго дня і вам. Пані Ірино, давайте я бачу, у вас є в руках щось таке, чого люди наші не знають, що це є. І чим ви займаєтесь? В чому смисл вашого проєкту? Річ в тім, що щороку в Україні народжується близько 400 дітей з вадами слуху. Це важкі втрати слуху, котрі компенсуються тільки єдиною можливістю – це пристрій, система кохлеарної імплантації. Він складається з двох частин – зовнішньої і внутрішньої, і він імплантується дитині в скроню за вушком. Цей пристрій допомагає відновлювати втрату слуху на 80%. В Україні діє державна програма по слухопротезуванню дітей з інвалідністю по слуху. Зараз в черзі на кохлеарну імплантацію знаходиться 427 дітей. І в цьому році ми домоглися від нашої держави збільшення фінансування і виділено близько 470 мільйонів на забезпечення повної потреби дітей в слухопротезуючому пристрої. Пристрій в нашій країні ставлять в Інституті отоларингології імені Коломийченка. Після встановлення пристрою дитини потребує реабілітації фізичної і слухомовної реабілітації. От, в нашій країні існує всього один центр, Київський центр слуху, проблем та мовлення СУВАХ. От, і ми, як батьківське об'єднання центру, вже майже 5 разів проводимо реабілітаційні табори для дітей. А що таке реабілітаційні табори і що таке реабілітація? Тобто я зрозумів, що в дитини, якщо вона з вадами слуху народилася, їй треба потрапити, як то кажуть, в чергу на цю програму та, і пройти операцію. Так, після операції дитина починає чути. А ми допомагаємо разом з волонтерами соціального проєкту «Світ, я чую тебе» і навчаємо дітей говорити свої перші слова. Це дуже важливо, тому що дитині треба не тільки чути мову, їй треба навчитися її користуватися. І в таборах, котрі проводяться завдяки соціальному проєкту «Світ, я чую тебе», ми вчимо дітей після операції говорити. Пані Катерино, а реабілітація в таборах – це що таке? От розкажіть просто. На сьогоднішній день під реабілітацією таких діток ми підрозуміваємо те, що дітки туди відправляються після операції зі своїми мамами, зі своїми батьками, тобто це або мама, або папа, для такої інтенсивної, скажімо так, реабілітації і запуску. В принципе, сама операция очень здорово, что она поддерживается на сегодняшний день благодаря Ирине на уровне государства, но, к сожалению, в Украине отсутствуют какие-либо специализированные центры, куда можно обратиться за реабилитацией именно таких детей, то есть узкоспециализированных, которые не слышат. Проблема широка, потому что вот в Киеве существует такой центр СУВАК, но он принимает только киевских детей. То есть, если такая дитина даже десь з якогось району області, так? Якщо вона пройде операцію без реабілітації, вона фактично не відновиться повноцінно, щоб чути і говорити. Я правильно розумію, що таке? Так, да, совершенно верно. Тобто в цих лагерях ми цю функцію дітям даємо можливість її приобрести, тому що ребенок глухой з рождения или ребенок, который ту глухоту приобрел до 2 лет, да, он не знает, он живет в полной тишине, то есть он не знает, что такое звук, он, естественно, не знает, что такое речь. И для того, чтобы это все максимально эффективно было, нужна реабилитация. Реабилитация очень долгая, это от 1 до 5 лет в зависимости от развития ребенка, от возраста ребенка, от физиологических его особенностей. И очень важно, что вот эта реабилитация должна в принципе запускаться максимально быстро.
Дивіться, ми зараз можемо показати просто ви реквізити і дуже просимо наших глядачів, щоб вони швидко на них відреагували. Хто може зараз, а хто ні, то запишіть, будь ласка, їх і зможете допомогти. Я так розумію, що ви фактично скоординували декілька організацій для збору коштів саме на реабілітаційні програми. Да, совершенно верно. А скільки треба, от, наприклад, на повноцінну реабілітацію однієї дитини? Таких, к сожалению, цифр у нас нету, но у нас есть конкретная цель на сейчас. Это отправить 25 детей, которые будут прооперированы в этом году, в июне месяце, в сентябре на реабилитацию. А сколько треба кошти на 25? 280 тысяч гривен. Вот у нас такая цель, максимально в сжатые сроки ее собрать. Ну, я думаю, что якби зараз наши глядачи, кожен хто зможе, там, хто 10, хто скільки там гривень, то це підйомна цифра для громади, яка вміє організовуватися. Естественно, поэтому мы пришли и, в принципе, хотим, чтобы каждый человек, у которого это в сердце откликается и который, в принципе, осознанно понимает вот данную проблематику или хочет помочь, мог помочь. Mm-hmm. Мог помочь распространением информации, перечислением денег, мог прийти на Кураж-базар или на фестиваль «Все свои», который будет 25 числа, и мы будем там представлены, тобто и там помочь. На фестивале «Все свои» тоже будете? Да. Это будет фонд представленный, или что? Это будет представлен социальный проект «Світ я чую тебе». Ага. Он организовывается на базе фонда «Украина, я за тебе» и компании BTG тренинговой, которая, в принципе, волонтеров ну, и предоставляет. Да, вот мы все волонтеры, нас на данный момент 17 человек, группа, которая занимается вот конкретно этим проектом, угу. Которая занимается, вот у нас цель отправить 25 маленьких деток и их мам в реабілітаційний центр в сентябрі. Пані Ірино, а от, наприклад, чують нас десь батьки, в яких діти народилися з вадами слуху, так? Але вони, наприклад, там, не знаю, ну, в Сумах, хтось там в Полтаві, у Львові, там ще десь. Вони куди мають, наприклад, можливість звернутися, та, щоб пройти саме реабілітацію? Вони можуть звернутися до нас. У нас є така от, да, банер невеличкий. Так, ви тримайте, щоб ви могли показати ближче. Є наш сайт, наші спілки, наше об'єднання, наші групи. В принципі, наше об'єднання існує з 16-го року. Це всеукраїнське волонтерське об'єднання «КАІ-спілка». Я, як засновник цього об'єднання, вперше ми підняли питання про фінансування, котре було зупинено з 14-го року, про те, що чергу треба забезпечувати, про те, що дітям треба допомагати. Ми і до МОЗу звернулися, до Кабінету міністрів, тобто ми з усіма міністерствами фінансів, да, проводимо такий діалог. Да? Угу. І ми, тобто батьки от зразу можуть взяти, там, зайти на адресу по інтернету spilka.ki.jimbo.com, і там вже є контакти, інформація. Є сайт, є все про нас, є всі наші заходи в ЗМІ, є те, про що ми говоримо, і те, чого ми якби... А що буде з дитиною, якщо вона просто отримає от по програмі медичній цей апарат, пройде в імплантацію як операцію, а, наприклад, на реабілітацію ну, не буде? Тоді що? Це просто людина... Мала дитина буде чути звуки, але і це все, що вона отримує, так? Чи як? Дитина, дивіться, залежить від втрати дитини, від віку дитини, від того, яка в неї була, да, ступінь реабілітації до операції. Mm-hmm. Є діти, котрим, наприклад, в ранньому віці, якщо робиться операція, то вони після року говорять, там впродовж 3-4 місяців відновлюється функція слухомовна, і дитина до року після операції вже говорить на рівні однолітків. Є діти, котрим зробили операцію пізно. Чому пізно? Тому що батьки пізно про це дізнались. Я дізналась у віці 2 років. Тому ми піднімаємо на рівні держави ще одну проблему – відсутність системи ранньої діагностики. Тобто, якби я, як мама, або ми, як батьки, знали, що дитина глуха ще в пологовому будинку, то ми б раніше її імплантували, слухопротезували і реабілітували. Чим раніше ми це робимо, тим більше шансів у нас витягнути цю слухомовну функцію і допомогти дитині соціалізуватися. А оці 25 дітей, яких ми зараз надіємося, що наші глядачі зреагують, чи зараз, чи опісля, так? Оці 25 дітей, вони мають різну ступінь глухоти, вони мають різну ступінь адаптації вже пройдено, чи ви якось їх збираєте під одну програму? Всі діти, котрі імплантуються, вони повністю, вони мають діагноз повна глухота, тобто повна втрата слухомовної функції, тобто це інвалідність, це діти-інваліди з дитинства, всі ми батьки дітей з інвалідністю.
І це збираються ті діти, кому це потрібніше. Тобто ми проводимо ці табори для тих родин, котрі знаходяться в важкому матеріальному становищі. Тобто це можуть бути діти бійців АТО, переселенці, багатодітні родини, матері-одиначки. Тобто ми допомагаємо саме тому тим батькам, котрі не можуть, наприклад, допомогти собі самостійно, знайти там частного реабілітолога або там частний якийсь центр, котрий може надавати ці послуги. Тобто це в більшості здебільшого не забезпечені. А як це виглядає в таборі? Тобто у вас, як каже, методика, вона вже уніфікована. Тобто я просто розумію проблему. Та? От дитина отримує апарат, вона раптом починає чути звуки зовнішнього світу. Але це просто для її психіки, це ж просто звуки, правильно? Тобто вона їх ще не може ідентифікувати, опрацювати і відтворити, правильно? Для того, щоб комунікувати зі світом звуку. І отут важливо, яка методика у вас. Да, совершенно верно вы говорите. Дети слышать начинают, но эти звуки, они хаотичные. То есть если мы, здоровые люди, слышим, если мы говорим с собеседником, мы слушаем его речь, и нам, в принципе, все равно на посторонние шумы, которые там кто-то стучит там ручкой по столу, кто-то там прошелся, нам это все равно. А ребенок, который, в принципе, только начинает это слышать и не слышал, жил в полной глухоте, для него все это в куче, и это очень тяжело. Какофония, все звуки ревноцинные, да? Да, все, абсолютно. И поэтому именно в такие лагеря мы приглашаем специалистов, мы приглашаем сурдопедагогов, которые очень узкоспециализированы. Мы договариваемся с Киевского центра СУВАК, и, слава богу, они идут нам навстречу и едут в эти лагеря. Дальше мы договариваемся с профессиональными... А на выходе из табора, что дитина, от, коли прийшла реабілітація, вона вже може говорити, чи вона ще не говорить, але вона вже відрізняє мову від інших звуків. Да, как вот я сказала ранее, да, реабілітація проходить от 1 года до 5 лет. Но вот почему вот эти 2 недели они критически важны, потому что за эти 2 недели результат какой? Какие-то дети начинают говорить. Действительно, они начинают говорить понятным языком, и они слышат речь и учатся. А какие-то дети говорят отдельные звуки. Но мы запускаем вот этот процесс. Мы запускаем процесс, и что очень важно, 2 недели, можно подумать, что что такое 2 недели? На самом деле, почему дети едут с мамами в основном? Потому что мамам разрабатывается также программа индивидуальная под каждого ребенка, как его дальше, как дальше проводить реабилитацию дома, как его социализировать, как его вводить в социум. Как... Тобто ви навчаєте і дитину, і батьків зразу, яка потім, а батьки вже продовжують практичні заняття, так, потім після цього? Так. А от такі найуспішніші, у вас є якісь кейси, які просто от ви точно бачили, що після реабілітації врятована людина, повноцінно буде ця дитина говорити і буде соціалізована. Є вже у вас якісь такі? Моя дитина – це перший приклад такого, такого дива, причому я не вірила, що вона взагалі зможе колись там вимовляти слова. У нас супутні захворювання, і ЗПР, і багато інших діагнозів. Тобто таким діткам складніше почати говорити. У нас були діти сліпоглухі, двоє було в заїзді вже. У нас є діти з ДЦП, супутніми захворюваннями. Дійсно, таким діткам складніше соціалізуватися. Якщо в дитини тільки порушена слухомовна функція, то тоді вона впродовж 3-4 місяців після табору вона починає говорити. Тобто в неї починаються перші слова, перші звуки. Ну, з прикладів з позитивних тих, наприклад, котрі мене вразили особисто, ми збирали для одної з соціальних проєктів коротенькі ролики від мам, де діти говорили, попросили просто волонтери, надішліть, нас це надихає. Я попросила маму з другого табору, кажу, дівчата, зніміть мені ролики. Я знала рівень соціалізації можливості кожної дитини, я не була здивована гарним результатом, гарних дітей, наприклад, котрі могли давати такий позитивний результат. Але був один хлопчик, він був найскладніший, да? І найтяжчий в заїзді. І коли його мама надіслала мені це відео, і я плакала, тому що я бачила його впродовж цього табору, він дуже гарний хлопчик, дуже спокійний, але мови там у нього не було повністю. І коли на цьому ролику він почав казати «мама, авто»,
І Альона мені прислала це відео, ну, дійсно, я плакала, тому що це результат. А скажіть, будь ласка, ви, тобто, програма, принаймні, працює, вона закладена в бюджет Міністерства охорони здоров'я. А чому складно закласти от кошти на реабілітаційні програми? Ну, дивіться, виходить так, що в Україні до сих пір немає жоден санаторій напрямку слухомовної реабілітації. Її не існувало, в принципі, тому що почалися операції десь 2004-2005 роки. Ну, так, тобто уже, це так, досить перші. Така свіжа технологія, да, так? Річ в тім, що коли дитина раніше була просто діагноз глухота, вона не слухопротезувалась, вона цю функцію не відновлювала, тому не існувало напрямку такого реабілітації. Тобто в Україні немає жодного санаторію, ми про це кажемо, нам волонтери соціального проєкту допомагають піднімати цю проблему. Про те, що наші діти теж потребують реабілітації. Слухомовна функція, вона теж потребує відновлення. Бо якщо ми кажемо, да, наприклад, про вади там, руки, да, травму руки, то потім після травми, да, її реабілітують. Тобто фізіотерапія, масажі відновлюють цю функцію. Я навіть, от Катерина казала вчора, чи можна казати, що наші діти реабілітують слухомовну функцію, коли в них її не було в принципі. То ми, говорячи про реабілітацію, ми кажемо про те, що ми щось відновлюємо. І воно у нас було. У цих дітей не було мови. То ми, це напрямок називається абілітація. От, тобто, якби повне відновлення. На пару хвилин залишається, ми сьогодні будемо ще показувати реквізити. Хто може, допоможіть. Власне, ви пояснили, що поки не запущені державні програми, поки ще не придумали, як це організувати нові реабілітаційні табори. Я так розумію, що це волонтерські організації і фонди зібралися, отака колективна ініціатива є. Ви, це буде осінній табір, ось 25 діток. Ви вже плани робите для всіх решта дітей? Бо ви озвучили статистику, це означає, що ще тисячі є мінімум в очікуванні. Да, еще в ожидании, вот если быть точной, там порядка 500 детей. Полтысячи. Это тех, которые ждут очереди на операцию, потом мы будем их реабилитировать. Что хочется отметить и что важно сказать, что на самом деле вот пятый лагерь, который мы организовали уже, да, он у нас там успешно реализован, и заезд деток будет 13 мая. То есть это то, что мы собрали раньше, вот мы отправляем сейчас 25 детей. Тобто це не тільки осінні, і зараз, да, і сейчас, но как бы мы про это сейчас не акцентируем внимание, потому что мы уже, кошти, да, это мы уже достигли. А сейчас мы собираем на новый, и вот ближайший будет 16 сентября для деток, которые будут прооперированы уже в этом году. Чи є ще якісь методики в світі, да, які можемо ми адаптувати для наших дітей? Чи це є зараз найпрогресивніша, от, про яку ми говоримо? Так как это создано на уровне волонтерства, на уровне родителей, которые с этой проблемой вообще, которые не знали про эту проблему, а потом она, как гром среди ясного неба, на них обрушилась, то на сегодняшний день мы можем сказать, что это так, на уровне любительства, да, то есть у нас нету каких-то там четких программ и запатентированных каких-то программ, но тем не менее, каждый день проделывается очень большая работа, чтобы это на уровне государства заработало. Поэтому мы имеем огромную надежду, что в ближайшее время об этой проблематике, во-первых, узнают максимально большое количество людей, потому что это наше общество сейчас, дети — это наше будущее, поэтому то, какое оно будет, мы создаем именно здесь и сейчас. Тобто з цією програмою ви вже в Міністерстві охорони здоров'я, принаймні, і виконуючі обов'язки міністра, і заступники, вони знайомі, да, так? Так. І під це буде розроблено, ну, якась методологічна база, тобто, щоб можна було десь очікувати найближчі роки, щоб і це до гарантованих програм. Треба, тому що, бачите, діти після ДЦП, да, у них є санаторії. Так. Діти після там важкої психорозумової травми є санаторії. А слухомовна функція, вона не реабілітується у нас ні на державному рівні, ні на обласних рівнях. Тобто те, що санаторій на Волині якби нам допомагає, це він пішов на зустріч, це якби його власна ініціатива. Тому що на Волині проводяться кохлеарна імплантація з 17-го року. О, почали. І вже більше 40 дітей. Є добрі люди на Волині, так? Так, і гарні хірурги. От останні секунди про це, скажіть, з Уляною Супрун ви говорили про це, так? Так, Уляною Супрун ми подавали всі наші документи. І вона в курсі, так? Так, всі наші міністри.
Ну добре, діткам успішної реабілітації, вам всім, хто хоча б гривню навіть може допомогти, ми хочемо подякувати, що останній раз покажемо якісь реквізити. Ви можемо ще зараз показати останній раз, щоб хтось не встиг записати, або щоб міг допомогти цій програмі «Світ, я чую тебе». Я дякую за розмову Катерині Горкуші, Ірині Лисенко. Дякую. Ну і вам за увагу, якщо можете, допомагайте нашим дітям. А ми з вами почуємося вже після новин.